Із 6 ранку на території спортивного клубу «Літіум» волонтери готують вареники з картоплею. Щодня передають військовослужбовцям від 30 до 50 кілограмів. Варимо, заморожуємо і складаємо в тари і відправляємо. Наші діти на передовій, деякі, і ми змушені тут хоч чимось допомагати. Ми рахуємо, що це обов'язок кожного українця для того, щоб тут жити, працювати. А ще закривають близько 180 півлітрових банок на день із кашею та м'ясом. Це 12 кілограм м'яса нам треба кожен день, нам треба так само 12 кілограм круп, цибулі в нас виходить 5-6-7 кілограм цибулі і так само моркви. Плюс листя, плюс перець, це спеції, тому що без нього воно не буде смачне. Від початку повномасштабної війни спортивний клуб об'єднав волонтерів громадської організації «Сила духу». З 26 лютого 2022 року тут приймали вимушених переселенців. Згодом почали допомагати війську. Донині волонтери готують для захисників вареники, каші, тушкованки, налисники. Їм, напевне, важливіше те, що привезли їм ті, кого вони знають. Да? От дуже багато таке їх, наші волонтери їздять до людей, які хмельничани. От вони там воюють, вони відчувають ту любов, з якою ми це все робимо. Ми українці, ми сильна нація, ми маємо бути одним цілим для того, щоб здолати того страшного ворога. Працюють волонтери завдяки небайдужим містянам, які донатять та приносять необхідні харчі. Є багато таких перерахувань, де 20-50 гривень. Це пенсіонери. Отримуючи пенсію, зі своєї пенсії вони кидають. У нас був такий дідусь, який просто зарізав свиню і привіз готову свиню, тому що ну, от він так собі рішив допомогти. Я сам не зроблю, бо я один живу, але я можу вам цим допомогти. От такий епізод в нашому житті був. Втім, волонтери говорять, із часом охочих допомогти меншає. Нині їм вкрай потрібні півлітрові та літрові банки, а також м'ясо, крупи, овочі та спеції. Так само і ми не повинні зупинятися, якщо вони не зупиняються. Підтримують волонтерів, зокрема, військовослужбовці. Ростислав приїхав по необхідне продовольство для своїх побратимів. Разом з тим привіз півлітрові банки, яких бракує волонтерам. Не вистачає це консервації і їжі, яка може довго зберігатися. Не будьте байдужими, нам це потрібно для перемоги. Військові, ви знаєте, є такі ситуації, ми з цим стикаємося доволі таки часто, коли вони кидають на рахунок гроші, ми купуємо м'ясо. Це дуже боляче говорити, тому що вони цього не заслужили, їм треба дати все, тому що вони там. Привозити продовольство можна за адресою проспект Миру, 99. Волонтерів можна підтримати також донатами. Ірина Муляр, Володимир Щуренко, новини міста.